В ефірі студія «Репортер» з Веронікою Гадяцькою. Вітаю вас! Сьогодні говоримо про всеукраїнський марш захисту тварин, який відбудеться вже цієї неділі, 15 жовтня. Зоозахисники та інші українці вийдуть на вулиці нашої країни, щоб відстоювати гуманність та права тварин. Сьогодні до нас прийшли Світлана Парсукова, зоозахисниця, та Ольга Целінська, юрист. Вітаю вас! Добре. Дякую, що завітали. Перш за все, коли відбудеться сама акція та який буде маршрут Одеського маршу? Марш будет проходить 15 октября, уже в это воскресенье. Стартуем в 12 часов дня от памятника Утесова в Горсаду, все знают, со стороны Дерибасовской. Мы направляемся по улице Дерибасовской, затем поворачиваем на Ришельевскую, мимо оперного театра, мимо здания Горсовета, по Приморскому бульвару и подходим к памятнику Дюку. Возле памятника Дюку состоится непродолжительный, но, я надеюсь, очень интересный митинг. Мы пригласим всех желающих выступить. Мы всех ждем со своими питомцами. Кто хочет прийти, будет видеооператор, будут фотографы, будут представители средств массовой информации. Я думаю, что мы хорошо проведем воскресное время. Я очень хочу обратиться ко всем слушателям и сказать о том, что акция ни в коем случае не политическая. Попросить всех, кто хочет прийти, высказаться, прийти с плакатом, поучаствовать, политические никакие темы не затрагивать. Чтобы на момент, на плакатах не было никаких призывов, никаких номеров законов, законопроектов. Мы очень просим. Это марш гуманности, марш доброты. Мы выходим только с положительным настроем и с положительными эмоциями. Чи будуть конкретні вимоги, можливо, до можновладців чи влади? Ви знаєте, вимога буде одна на початку. Виконання чинного законодавства. Декілька слів, як все починалося. Провести цей марш підштовхнуло те, що дуже багато вже гарних законів на захист тварин в нашій країні вже прийняті. Але головна проблема заключається в тому, що вони не скрізь виконуються. І ми би хотіли привернути увагу, що ці проблеми є. Тварини поміж людей живуть. Вони так само потребують на добро, ласку, захист. І ми хотіли привернути увагу як до прав тварин, так і до виконання законодавства. Отже, це такі загальні вимоги, які будуть на цьому марші запроваджені. І ще, що на підтвердження цих вимог буде, це буде всеукраїнський лист на ім'я президента щодо уваги до цих питань. Отже, там не буде ніяких конкретних вимог, але будуть вимоги, такі, як я сказала, на виконання чинного законодавства. Це всеукраїнська акція? Я хочу декілька слів сказати, як все починалося. Ідея сама народилася в Києві. Є така міжнародна платформа «YouAnimal». Олександр Тодорчук – її засновник. Він, як виявилося, професійний менеджер хорошого гатунку. І він запропонував нам підтримати його ідею. Почалася переписка. І коли були узгоджені всі дати, спочатку хотіли проводити 4 жовтня – це День захисту тварин, ви всі знаєте. Але це будній день, і ми зрозуміли, що не кожен зможе відпроситися і прийти, бути присутнім на цьому марші. Тоді народилася дата 2, 8 число, але, як виявилося, в Києві на той день була запланована, там перекривали місто, я не буду... Марафон якийсь там проводився. Ну, дві таких події в один день – це вже занадто. Народилася дата 15 жовтня. І коли вона була погоджена, ми її підтвердили, він надав право адміністрування цього марша по Одесі нашій Ользі. І вона вже була скерована ним у всіх діях. Я хочу сказати тільки про одне, що дуже таким пов'язуючою ланкою будуть банери, які будуть нести учасники марша по всіх містах України. Був вироблений один макет, спільний, але кожному місту дали якусь свою тварину. Одесі дали дельфіна, тому на нашому банері будуть буде дельфін. В Ужгороді, здається, ведмедь, у Львові кіт, здається. Коротше кажучи, буде запис. Да, і ми зробили цей банер, він його підтвердив, макет нам, дякуючи Олександру, все підійшло. Оце буде як така, знаєте,
вивіска основна, воно підтверджує, що це по всіх містах України об'єднане. А тоді на вимогу буде вже текст листа, теж буде по всіх містах однаковий. Він буде підписаний і спрямований на президента вже загалом у Києві. На яку кількість учасників очікуєте, якщо казати про Одеський марш? 500. Ожидаем 500 человек. Дело в том, что хочу еще отметить, что именно этот марш действительно объединил уже на таком серьезном уровне зоозащитные силы Украины. Потому что после того, как был предложен марш, и Александр Тодорчук предложил поддержать, после этого он создал координационный совет, куда вошли представители от городов Украины, где он координирует наши действия, где он дает какие-то рекомендации определенные по этому маршу, и где мы все обсуждаем, насколько это возможно, это невозможно. В общем, мы теперь познакомились, мы все друг друга знаем, там более 15 городов Украины, мы очень счастливы, мы общаемся, обмениваемся опытом, и уже вот эту функцию, важнейшую функцию, уже марш выполнил. З точки зору організації, все ж таки, я читала у соціальних мережах, що шукали людей, які б могли допомогти з гучномовцями, з плакатами, надати власний автомобіль. Чи дійсно люди з задоволенням долучаються та допомагають матеріально? Ну, я вам скажу так, інформація в місті поширюється різного плану. Деякі волонтерські організації, ми знаємо, вирішили приєднатися до цього маршу. Вочевидь, вони хочуть якісь свої плакати принести. Ми будемо вдячні і раді, якщо до нас приєднаються всі зоозахисники міста, бо тварини – то є спільна наша власність, можна так сказати, і проблеми є теж спільними. Тому, а хто шукав гучномовців чи що, то були не ми, бо в нас то все є підготовлено, і ми, скажімо так, всі ті пункти, на яких наполягав Олександр, ми їх виконали і довчасно. То все вже готово. Все, в нас все готово. Основні пункти, він спрашував, зареєстрирован ли марш. Марш у нас зареєстрирован, поліція у нас повідомлена о том, що буде проходити марш, в тому числі Госсовет, звісно, повідомлен. У нас є громкоговоритель, у нас готові фотографи і відеооператори, у нас буде йти пряма трансляція на U-Animals, у нас є плакати і, саме головне, у нас є бажаючі прийти на цей марш. Все ж таки, кажучи про таку подію, я не можу не поговорити про ті події, які були до цього і стосуються насамперед зоозахисників та вашої спільноти. Це конфлікт, звичайно, за участю Остапа Семерака. Можливо, ви чули, що міністр екології затвердив ліміт на вбивство лосів, і це незважаючи на мораторій, що забороняв полювання на лосів впродовж 25 років. Ваш коментар з цього приводу? В Києві була акція з цього приводу. Якщо ви знаєте, наші колеги, наші однодумці виходили. Акція була дуже гучна, бо мисливці, то така публіка такої чоловічої статі, сильні, і вони не зважають на те, що комусь це подобається, комусь не подобається, що хтось все ж таки пропонує не вбивати тих тварин, які вже на межі зникнення. Але, знаєте, Семерак вибрав таку позицію дуже цікаву. Я, на жаль, не взяла того листа, який, наприклад, міністерство з приводу одного законопроекту висновок свій зробили, то там, ви знаєте, є такі речі, від яких волосся дибом стає. Чому? Бо, наприклад, на, як сказати, підлабузництво, я б так сказала, до мисливців, бо ми знаємо, що серед депутатів є мисливці, є, це в них така розвага. Є серед можновладців, які, від яких залежить вирішення цих питань. Вони не хочуть того конфлікту і йдуть на поводу. І в цьому висновку, наприклад, є таке, що мисливство виявляється, ніхто не знав, я впевнена, і ви того не чули, є наша українська традиція. Наскільки я знаю, то таких традицій в нас ніколи не було. По-друге, ці всі квоти, вони не прозорі, тому що навіть коли видається квота і цей квиток бере мисливець, то там може бути написана одна тварина, а коли вони попадають в ліс і беруть рушницю в руки або автомат, да, то вони вже можуть вбивати 5-10, того ніхто не контролює. І, на жаль, це не робиться задля їжі, бо це такі, знаєте, розваги
елітного плану. От чому з косулею нема такого, такої проблеми? Бо косуля не є елітним трофеєм. І вона не підпадає, а лосі, вони підпадають під це задоволення. Тому, звісно, зоозахисники будуть писати листи, будуть звертатися і до президента, і будуть цю ситуацію ламати. Бо в тому ж самому листі робиться висновок, що якщо знищити 50% популяції, то не є загрозою для зникнення. Ви собі уявляєте, половину повбивати, і це не є проблема. Ну, тобто, там такі непрофесійні, я б сказала, нецивілізовані висновки робиться, і Семерак підтримує і таке міністерство, і такі висновки, на жаль. Звичайно, що моє запитання не стосується насамперед щодо постаті самого Семерака. Звичайно, ми не будемо обговорювати моральність цієї людини, але виникає таке питання, що фактично Міністерство екології – це той орган, від якого напряму залежить те, як в нас справи з правами тварин, з їх дотриманням. І фактично, чим можливі зміни у цій галузі, якщо є такий міністр та таке міністерство з такими поглядами? Ну, ви вважаєте, що це можливо, тому що у сфері зоозахисників вже є певний рух. Знаете, мы будем добиваться, чтобы поменять в лучшую сторону. Потому что когда мы молчим, никаких перемен нигде не наступает. Когда мы уже не молчим, поднимается общественность, есть надежда на лучшее, однозначно. Мы проверили это уже. Ми б хотіли сподіватися на краще, але треба зазначити, що поки людський фактор тих, хто працює в профільних міністерствах, департаментах, поки людський фактор і людські якості не будуть відповідати вимогам суспільства, то ми нічого не зможемо змінити. Бо коли беруться хабарі за те, щоб видати дозвіл на вирубку дерев, коли беруться хабарі на те, щоб подовжити або відмінити мораторій на відстріл тварин, які є на межі зникнення, то все залежить від конкретних людей. І мені здається, коли суспільство буде наполягати на тому, щоб такими питаннями займалися порядні люди, цивілізовані люди, тоді ми маємо шанс на перемогу. Дійсно, щось суспільство в цьому аспекті змінюється, і все ж таки, як так сталося, що нарешті суспільство консолідувалося навколо проблеми прав тварин і все ж таки вирішило організувати марш? Тобто ця ідея вже народилася давно? Об этом марше ми говорили не о марше, а такої акції всеукраїнської йшла річ давно. Но в свете того, что 4 августа был принят закон по законопроекту 5119-1, в свете того, что этот закон как-то должен начать работать, и все ожидают, чтобы он начал работать, но дело в том, что механизмы для работы этого закона у нас не разработаны, к сожалению. У нас в основном 80% эти механизмы отсутствуют, так как статья длительное время существовала, но не работала, фактически не работала. Мы столкнулись с необходимостью, чтобы нас услышали. Да, спасибо за принятие такого закона, но дайте возможность этому закону жить, действовать, работать и давать результаты. В общем-то, это первое, что подтолкнуло к такому маршу. Ну, у нас есть свежий приклад. Вот вчера мы были в місті Чорноморськ. В цьому році цирк ЗОВ тварин в Одесу не привозив. Ви знаєте. Чого? Бо ми наполягали на тому, що зустріч буде дуже тепла. Якщо місто мовчить, якщо люди мовчать, то маємо те, що маємо. Привезли тварин в Чорноморськ. Привезли в двох таких слоняток, вони ще й не дорослі. Їх такі загорожі тісні тримають. 5 тигрів там в тому фургон чи не фургон. Ну, на колесах такі рішотки зроблені і все. На 25 квадратних метрах та 5 тварин. Вони ж ніколи не будуть випущені погуляти, бо це ж тигри, правильно? Його ж не візьмеш на поводок і не виведеш. Вони приречені жити в тій клітці. Ну, хіба то можна допускати? І як, і що з цим робити, коли ми приїхали, їхні зоозахисники міста Чорноморськ звернулися до нас по допомогу. Бо дякувати і пану Головіну, і всім його підлеглим, нашій поліції, в них вже виробився механізм, як цей новий закон має працювати. З точки зору поліцейських, супер, все відрегульовано, все. Але з точки зору місцевої влади дуже багато питань, бо знайшовся чиновник, який поставив підпис і сказав, що я дозволяю. Ми показуємо йому закон, беремо цитати, що
воно все заборонено по закону. Ноль. Ноль. Воно заборонено. Як зупинити, щоб не їхали, щоб не везли, щоб зупиняти ще до початку конфлікту. Ну, про те мають опікуватися, мені здається, вже місцеві можновладці, які мають слідкувати за законодавством, мають його вивчати і насамперед головне виконувати його. Бо коли чорним по білому пряма є заборона, а вони розташовують і кажуть, що це все нормально. От як бути? Статья 25 закона Украины о защите животных от жестокого обращения четко дает прямую норму – запрет передвижных зверинцев. Более того, у нас теперь уже расширена диспозиция понятия, что такое передвижной зверинец. После 4 августа дали уже определение, которое четко дает нам понять – вот это нельзя. И это все сегодня действует. То есть фактически сегодня нарушается закон Украины на территории Черноморска. И все спокойно, все нормально. Пока не приедешь, не сделаешь митинг, полиция поддержала полностью. Но полиция не имеет функцию запретить. Они могут выписать протокол, составить протокол. Є мораторій, є мораторій на перевірку і виходить законодавча колізія, коли з одного боку діє мораторій на перевірку господарської діяльності, а вони, користуючись тим, під цю господарську діяльність підводять все, що завгодно. Так не може бути. Фактично всі ті, хто не погоджується з використанням тварин у цирках, з хутряним виробництвом, можуть прийти на марш та висловити свою громадянську позицію. Дуже дякую, що завітали до нас. Було цікаво з вами поспілкуватися. Цей ефір провела Вероніка Гадяцька. Залишайтеся на репортері.